Європарламент ухвалив резолюцію щодо створення спецтрибуналу для переслідування злочину агресії проти України. Тож, ймовірно, російський і білоруський диктатор Владимир Путін і Олександр Лукашенко постануть перед судом. У резолюції Європарламенту йдеться, що ЄС та його члени мають домагатися створення спеціального міжнародного трибуналу для переслідування злочину агресії проти України, скоєного політичним та військовим керівництвом Росії. Європарламент вирішив, що спеціальний трибунал за аналогією з Нюрнбергським процесом після Другої світової війни, де судили нацистських лідерів, має створюватися в тісній співпраці з Україною та міжнародною спільнотою, бажано через ООН. Президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, привітав таке рішення та закликав інших партнерів підтримати трибунал.